Трьох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти активізувалися на всіх напрямках. Зафіксовано майже 30 обстрілів, найбільше на Луганщині. Близько півночі бойовики відкрили вогонь по Красногорівці. З мінометів в районі Донецька обстрілювали Авдіївку та шахту Бутівка. Три чоловіка. Ввечері та вночі, практично після кожного обстрілу ворога, наші військові відкривали вогонь у відповідь. За оперативними даними, у противника є втрати як в живій силі, так і у техніці, і озброєнні.